Під час критичних розмов мені закидали на кшталт, що не існує президентів, які б не наживалися на своїй владі. А я відповідав, один точно є, і він з України. Народився у Полтаві, разом із групою однодумців створив державу на історичних землях свого народу. На посаді президента мав зарплату меншу за зарплату свого водія, а жив у маленькому фанерному будиночку неподалік від свого президентського офісу. І у цьому ж будиночку проводив частину прийомів закордонних гостей. А однією із прем'єрок, яка перебувала на посаді за його каденції, була Голда Меїр. Звати його Іцхак Бен-Цві, другий президент Ізраїлю, який все життя присвятив своєму народові. Мене звати Олекса Кіпкало, і далі йтиметься не про світовий сіонізм або історію сучасного Ізраїлю. Не буде оцінки дотичних подій ХХ століття, а йтиметься про те, яким може бути і, напевне, має бути президент своєї країни. Це на мою скромну думку. Іцхак Бен-Цві народився у Полтаві у 1884 році. Отримав початкову єврейську освіту у Хедері. Потім навчався у місцевій гімназії, а першу вищу освіту отримав у Київському університеті на факультеті природознавства з 1901 по 1905 роки. Повернення у батьківський дім у Полтаві збіглося з погромами, які виникли внаслідок Першої російської революції. Саме тоді проявився дух борця. Ісаак Шимшелевич, це ім'я Бен-Цві, отримав при народженні. Разом з однодумцями почав створювати сили самозахисту. У будинку, який належав їхній родині, він облаштував одну зі схованок зброї, що її використовували проти погромщиків. У 1906-му поліція викрила цей склад. На покарання родину висилають до Сибіру. Проте Іцхакові вдалося утекти. Він виїжджає до міста Вільно, литовської столиці. У 1907-му приєднується до робочої партії Поалей Ціон. Однією із цілей організації було повернення євреїв до Ерец Ізраїль. До слова, перший осередок Поалей Ціон був створений у Катеринославі, нинішнє місто Дніпро. За свідченнями історичних видань, Іцхак Бен-Цві практично одразу починає відігравати помітну роль у партійному житті. Бере участь у Сіоністському конгресі в Гаазі, а далі перший візит на землю предків до Палестини, яка перебувала під контролем Туреччини у складі Османської імперії. Там стає в нагоді полтавський досвід створення самооборони, тільки у значно більшому масштабі. У своїх спогадах про ті події він писав: «Ми усі перебували під владою нової ідеї і були готові до рішучих дій та важких втрат. Ми розуміли, що недолугі дискусії та суперечки не допоможуть розбудові єврейської держави. У вогні та крові пала Іудея, у вогні і крові вона повстане». Окрім оборонної діяльності, Іцхак Бен-Цві веде просвітницьку роботу. Разом із своєю майбутньою дружиною Рахель Янаїд у 1909 році засновують єврейську гімназію в Єрусалимі. А у наступному році разом зі своїм другом Давидом Бен-Гуріоном засновують соціалістичне видання «Хахдут» – «Єдність» на євриті. З 1912 по 1914 майбутній лідер Ізраїлю також разом з Бен-Гуріоном вивчає правознавство у Стамбульському університеті. У 1915 році їх разом з іншими сіоністами влада Туреччини депортує до Сполучених Штатів за політичну діяльність. Того ж року соратники Бен-Цві та Бен-Гуріон у Нью-Йорку долучаються до розвитку руху Гехалуц, що перекладається як «першопрохідник». Цей рух готував єврейську молодь до поселення на території Палестини. Майбутні переселенці навчалися різних наук, ремісничої практики та землеробства з урахуванням особливостей місцевості. Осередки Гехалуца вели діяльність не лише в Штатах, але й на території Європи, в Україні зокрема. Масштаб впливу організації був таким, що станом на 1927 рік понад 80% жителів кібуців та майже половина ремісників пройшли підготовку у Гехалуц. Це десятки тисяч євреїв, які повернулися на історичну землю їхнього народу. Після депортації з Палестини Іцхак Бен-Цві та Давид Бен-Гуріон стають першими добровольцями єврейського легіону у складі британської армії і беруть участь у війні проти Туреччини. Після перемоги Велика Британія отримує мандат над Палестиною, а боротьба за Ерец Ізраїль набуває нової сили. У 1918 році Бен-Цві одружився на своїй коханій та вірній соратниці Рахель Янаїд, яка народилася у містечку Малин на території нинішньої Житомирської області. При народженні в неї було ім'я Голда Лишанська. Вивчаючи документи про її діяльність, мене дивувала неймовірна цілеспрямованість і послідовність у служінні ідеї на шляху до створення сучасного Ізраїлю.
Наука, міжнародні взаємини, вивчення і збереження єврейської культури та оборона – 4 стовпи, що стали основою становлення країни і держави. І в усіх цих напрямках працювала Рахель Янаїд. У 1920 році Іцхак Бен-Цві очолив Хагану – підпільну сіоністську оборонну організацію, яка діяла на території Ізраїлю під час британського мандату. І хоча офіційно вона була заборонена британським урядом, це не заважало Хагані ефективно захищати єврейське населення від нападів арабів. Коли держава Ізраїль була офіційно утворена, Хагана стала основою майбутньої армії визволення Ізраїлю. І в цей період є темна пляма на репутації Бен-Цві. У червні 1924 року біля сходів синагоги Шаадей Церек в Єрусалимі був застрелений Якоб Ізраїль Дехаан. Журналіст і письменник, що народився та працював у Нідерландах. З часом він став жорстким антисіоністом, розчарувавшись в ідеї. Натомість намагався реалізувати власну політику через міжнародні домовленості з британцями та арабами в обхід сіоністів. За вбивством Дехаана стояв один із командирів Хагани – Авраам Техомі. В одному з інтерв'ю на ізраїльському телеканалі у 1985 році Техомі зробив зізнання з цього приводу, сказавши: «Я зробив те, що Хагана вважала за потрібне, і тоді нічого не робилося без наказу Бен-Цві». 14 травня 1948 року Іцхак Бен-Цві був одним із підписантів Декларації про незалежність Ізраїлю, що можна вважати апогеєм його політичної діяльності, оскільки головна мета була досягнута. Проте наступне, ще складніше завдання було зберегти цей здобуток і розвинути успіх, перетворивши Ізраїль на сильну державу. І в тому ж 1948 році він втрачає молодшого сина Елі. Той загинув у бою під час оборони кібуца Бейт-Кешет, коли на нього напали араби. Всього за 5 днів до власного весілля. У грудні 1952 року Іцхак Бен-Цві отримує перемогу на голосуванні і стає другим президентом Ізраїлю, замінивши на посту померлого Хаїма Вейцмана. Маючи вкрай високий рівень довіри єврейського населення, родина Бен-Цві була знана своїм альтруїзмом і невибагливістю. Такими, що деякі прояви подавалися як курйози. Скажімо, вкрай низька зарплата дісталася, так би мовити, у спадок від попереднього президента. Хаїм Вейцман був заможною людиною, отримувавши чималі кошти від наукової праці та винаходів. Тому зарплати не потребував. І вона була на третину меншою, чим заробіток президентського водія. Коли Бен-Цві став президентом, зарплата, прив'язана до посади, не переглядалася. На це звернули увагу лише за 2 роки. Рішенням Кнесету зарплату підняли до рівня оплати роботи голови Верховного суду. Проте Бен-Цві використав свої зв'язки з міністром фінансів і таки домігся скасувати підвищення оплати. У 1962 році фінансовий комітет скористався відсутністю президента України та підняв зарплату. Повернувшись, Бен-Цві був поставлений перед фактом. Проте половину коштів він почав перераховувати на фонд вивчення історії Ізраїля та його народу. Свою позицію у зверненні до фінансового комітету президент Іцхак Бен-Цві пояснював так: «З моменту вступу на посаду президента я спостерігаю за явищем стрімкого підвищення стандартів споживання серед наших громадян. Цю тенденцію я вважаю небезпечною і загрозливою для економічної незалежності нашої країни. На мій погляд, ми маємо спершу перейматися 2 речами – репатріацією наших побратимів до Ізраїлю та їхньої абсорбції тут. І про підвищення рівня нашої національної безпеки з огляду на зовнішні загрози, що з ними стикається наша країна. З огляду на ці обставини ми не маємо морального права думати в першу чергу про підвищення власного добробуту. Тому я особисто виступаю проти підвищення мені зарплати і сподіваюся, що це стане прикладом іншим». Аналогічна ситуація була з будинком родини Бен-Цві. Ви бачите його на фото. Ця споруда використовувалася не лише для житла, а й для зустрічей з іноземними гостями. Президент з дружиною відмовлялися виїжджати у комфортніше помешкання. В результаті, щоб хоч якось вирішити питання із затісним приміщенням, привезли з Фінляндії дерев'яний будинок і поставили його поруч як прибудову. Протягом 26 років він так і жив у скромному помешканні в районі Рехавія в Єрусалимі, бо вважав, що главі держави не годиться жити в хоромах, коли десятки тисяч мешкають у наметах та бараках.
Пізніше старий будинок перевезли у кібуц, де загинув син Елі, і в ньому облаштували музей. Помер Іцхак Бен-Цві у 1963 році, через рік після переобрання на третій президентський строк. Перед смертю він заповів, щоб його не ховали на горі Герцля, на почесному місці для отців нації. Натомість побажав бути похованим серед простих людей на кладовище Хар-Хаменухот в Єрусалимі. Такий мій короткий огляд історії Іцхака Бен-Цві, на мою думку, найкращого президента з України.